Цієї неділі, 30 травня, в Україні пройде Велодень. Ця всеукраїнська акція об'єднає тисячі велосипедистів. У Кривому Розі Велодень пройде за маршрутом у 16 кілометрів. Старт біля монументу «Перемога». Організатори очікують близько 1000 учасників. По місту організовують кілька точок збору. О 8 ранку у Тернівському районі біля парку «Північний», о 9 на мікрорайоні «Зарічний» біля комплексу «Тера» та на 44-му кварталі. О 9.10 у Довгинцівському районі біля станції Кривий Ріг Головний, на автовокзалі та в парку Ювілейному. О 9.30 на площах Володимира Великого та Визволення і на мікрорайоні Ювілейний. Приглашаємо всіх велолюбителів, ну не тільки велолюбителів, а взагалі любителів колесного виду транспорту, самокати, скейти, ролики на наш всеукраїнський велопробіг. Буде стартувати в 12 часов на Дзержинці. Потім ми їдемо, виходить, на автовокзал. С автовокзала через 95-й квартал, через Артем, и финишируем на поляне нашего пикника, это на шахте «Октябрь». То есть там будет организован пикник, конкурс и развлекательная программа для любых возрастов и для всех любителей велоспорта. Я буду собирать колонну, которая будет на 44-м квартале собираться. Мы соберемся в 9, где-то в 9.15 поедем от 44-го до велодня. Планируем проехаться в неспешном темпе. Если вы велосипедист, но не уверены, что доедете, присоединяйтесь. Вместе в группе это всегда веселее, безопасней. Вас поддержат другие велосипедисты. Мы доедем до точки сбора. Приезжайте на велодень. Тут будет много всего интересного. Новые знакомства, новые возможности для вашего расширения круга общения –